Друзі, привіт! Ви на каналі Сила спорту. Сьогодні у нас знову про стронгмен. Минулого тижня в Америці закінчився Арнольд Стронгмен Фестивал. Сьогодні у нас в гостях Володимир Рекша, який тільки два дні тому як повернувся в Україну. Вітаю, дякую, що погодився. Перше питання не зовсім про стронгмен, а про коронавірус. Як це все відбувалося в організації там, по людях, по вболівальниках? Америка така вже одна з заключних держав, які зловили коронавірус, бо, в принципі, логічно, на карті вона дуже далеко від Китаю, але мені подобається їхня згуртованість, і це взагалі така ідеальна країна для прожиття, всі говорять. Як відреагували там на це, там дуже швидко і оперативно сказали, ніяких масових заходів, але, поважаючи спортсменів, ми просто дозволимо їм виступити, бо ми розуміємо, що дехто навіть і півроку готується до цих змагань, і було б дуже обідно багатьом не виступити на цих змаганнях. Деякі змагання відмінили все ж таки. Я знав, що армреслінг не проходив, і мені хотілося також попасти подивитися. Ну, але це такі поодинокі випадки, здебільшого всі виступили, всі задоволені. Сказати, що не було глядачів, не буду брехати, все ж таки. Люди якимось чином туди потрапили, невелика кількість, але умовно на стронгмені у нас було декілька сот людей. Яка частина фанатів, та що, як казали, купила квитки, змогла потрапити? Я думаю, що це більше, напевно, якісь наближені люди до організаторів, до спортсменів провідних, які там. Кожному спортсмену також дозволяється одного-двох тренерів провести. Ну, відповідно, ті вболівальники зразу стали тренерами всі і попали на змагання. Вже сказали, що деякі по півроку тренуються. Як у вас проходила підготовка? Скільки часу до Арнольда готувалися? Ну, це спонтанне таке було рішення. Я готувався до турніру World Strongest Man 105, я мав ліцензію. І до останнього думав, що поїду туди, але не поїхав. Відповідно, вважаючи в тому, що я був у хорошій формі, вирішив поїхати на чемпіонат світу, який проводить Федерація Strongman Champions League – це дуже потужна така федерація, яка була ще років 10, напевно, найпопулярнішою з World Strongest Man. Зараз вони якісь там свої змагання, турніри проводять, і вони також по Євроспорту транслюються. Я перемагав колись фінал Ліги Чемпіонів, мені цікава ця федерація. Я вирішив в Індію поїхати виступити на чемпіонаті світу їхньому. Поїхав туди, була непогана форма, виступив. Ну, скажу для себе, невдало, зайняв четверте місце. Чому невдало? Бо перед заключною вправою я відставав один бал від лідера, австралійського спортсмена, і ми хотіли якраз у заключній вправі, ми мали вияснити, хто сильніший. У мене були проблеми трішки зі здоров'ям, з тиском, якісь там невелике запаморочення, ще щось не дало мені змоги так попасти хоча б в щільну шестірку в цій вправі. Я злетів десь на 8-9 місце у кулях. І по фіналу став четвертим, бо дуже щільні результати були. Ну, кожного хорошого спортсмена невдачі задівають. І тут я вирішив, треба їхати на Арнольд і доводити все ж таки, що не такий вже я і слабкий, і хотілося довести, в першу чергу, самому собі. У мене не було ліцензії, була можливість якось попросити, щоб мене допустили. І, в принципі, ну, ми попросили від Федерації Стронгмену України, ми в гарних відносинах з організаторами Arnold Classic, і вони сказали, якщо у вашій команді хтось буде мати якісь проблеми, то ми вас просто замінимо. Хоча, по великому рахунку, так не можна робити, бо ліцензія імена. Юра Огоновський десь ще до того мав свою ліцензію, він відмовився готуватись. Ми попросили замість нього. Мене там знають, я вже був срібним призером Arnold Classic. Сказали, добре, все, і огонь. Десь буквально два місяці до змагань я почав готуватися. І як загалом проходила підготовка в такому інтенсиві? Ну, півтори-два місяці, плюс переліт туди треба хоча б за тиждень прилетіти. В принципі, не в перший раз готуватись так швидко. Не скажу, що я був повністю розібраним, я дуже швидко зібрався. Вже буквально десь за три тижні я набрав хорошу кондицію. Можливо, то, що після Індії пройшов буквально місяць, мені дало змогу ще так не з нуля виходити на пік форми. Форма була кращою за цю, що я готувався на World Strongest Man за Індію. Ну, напевно, все ж таки змотивувала ця невдача, я більш віднісся серйозно до змагань. Я поїхав завчасно до Арнольду туди, в Америку. Там є хороші умови для тренувань, відповідно, з хорошими потужними атлетами. Ми там готувалися.
ну, так останні вже два тижні. І це також великий плюс. Я гарно адаптувався до їхнього часу, до цих всіх нюансів. І завжди в гарній конкуренції хороші результати можна показати. Тому задоволений, в принципі, формою. Друге місце – це хороший результат? Ну, я вже був другим. Тому і питаю. Я скажу так, якби американець, який переміг в мене, мав відрив хоча б 2-3 бали, я би сказав, красавчик, він сильніший взагалі. Я сьогодні на сьогоднішній день другий. Ага, я програв пів бала. Дуже щільні результати. І це більш таке, як везіння було. Остання вправа, arm over arm. Важко назвати її об'єктивною дуже, бо тягнуться сани. Сани тягнуться в різній траєкторії. Комусь їх відсунули, вони трішки лівіше, комусь правіше. Для когось канат був сухим, для когось вже хто протягнув декілька разів його буквально там своїм потом і своїм додатковими якимись засобами його вже трішечки пошкодили для вдалих таких, можливо, вдалих виступів. Ну, я не жаліз ні на що. Друге місце – це друге місце, хай буде друге. Єдиний мінус в тому, що, напевно, якби я переміг, я б вже сказав собі досить. А так приходиться ще працювати. Я думаю, я повернуся ще в цьому році. Наступного року очікувати на ну не знаю, як Арнольд, але в цьому році ще буде World Strongest Man 105 ваговій категорії. Для мене це також принципове змагання, я вже був другим там. І хочеться закрити якісь свої психологічні травми другого місця і піти достойно з цього спорту. Колись, коли перший раз виграли, коли другий перший раз стали другими, всі казали, львів'янин побив рекорд Вірастюка. А в тебе була відповідь, я краще виступив. Ну там навіть не діло краще, гірше. Ми всі ми поважаємо Василя Ярославовича, це наша легенда, ми на нього всі рівняємось. Рекорд Вірастюка я побив, можливо, в дамблі ще, бо Василь Вірастюк себе зарекомендував як мега-крутий чувак, який піднімає велику гантель. І він тоді на фестивалі Арнольда Шварценеггера зумів підняти 9 разів величезну гантель. І всі аплодували і Арні стоячи йому, бо це вважався фантастичний результат. Вже буквально через 2-3 роки, коли я стрімко почав прогресувати в стронзі, я його рекорд побив цей в дамблі. І можливо якраз саме от цим результатом в дамблі всі почали якісь там порівняння вести. Я не рівняю себе до Вірастюка. Вірастюк про атлет з величезною масою тіла. Я можу сказати, що на даний момент в своїй кращій формі, можливо, я б змагався з ним в якихось окремих вправах, але для нас це легенда, це людина, яка втілює не тільки величезну силу, це великий психологічний потенціал, і нам багато є чого вчитись Василя, і він багато чого мене навчив. Зазвичай атлети, які їдуть на Арнольд, жаліються, ну хтось просто мовчить що, за те, що там в основному статичні вправи, великі ваги, але мало динаміки. Але судячи з відео, в принципі, в аматорів і в тих менших вагових категоріях, в принципі, було трохи динаміки. Як цього року? Який був підбір вправ? Ну, в принципі, мені подобався підбір вправ. Я більше люблю класичні вправи, я не люблю якісь відхилення від норм, бо завжди відхилення від норм – це більш постановка хороших вправ для господарів змагань. Ну, тобто, вони організовують, вони роблять щось таке нестандартне. В нас в залі його немає, і ми не можемо повноцінно підготуватися. Зараз все було класично. Ну, я не враховую, можливо, арм, але арм – це також класична вправа, і тут нарікати не потрібно. Тут були вправи на всі групи м'язів. Тут було дві вправи на оверхед, тобто лог-ліфт і дамбл, плечовий пояс. Дуже багато, і я ну, не скажу, що дуже люблю ці вправи, але це правильно. Тут була станова тяга на розвиток спини, дві швидкісні вправи, класичні фермер-йок і арм-овер-арм. Це якраз сукупність оцього всього, швидкість, сила і так далі, хват. Тому підбір цьогорічний мені дуже сподобався, він правильним є. І я вважаю, що стронгмен, він має трішки десь в сторони відходити, але умови мають бути для всіх рівні. В багатьох людей виникає дуже просте питання. Два тижні в Америці – це не 2000 гривень і не 3000 гривень. Скільки вартує така поїздка, скільки вона, ну, грубо кажучи, виносить? Ну, люди, які шукають для себе спонсора, вони, звісно, зразу беруть високу планку і говорять, от мені, щоб поїхати на Арнольд, необхідно там 3-5 тисяч доларів, підготовка. Я ніколи не мав спонсорів, я завжди старався сам себе зробити, зліпити. І навіть коли було там фінансово скрутно, я не надіявся на те, що прийде якийсь дядько і дасть мені по спині прискорення і скаже, я тобі це допоможу.
не є дорого, Америка не є настільки дорогою країною, як Норвегія чи Швейцарія. Та ж. Але я думаю, що в районі десь 2,5-3 тисяч доларів повноцінно все. І наступне питання теж про гроші, теж які в людей виникає. Ми бачимо про атлетів, можна 75 тисяч виграти, 50 і так далі. В категорії до 105. Чи були взагалі якісь призові? Якщо є, то які там? Тому що на сайті Арнольда, я от спеціально перед інтерв'ю дивився, там немає взагалі навіть результатів нікого, крім про атлетів. Ще немає. Ні, там все зовсім по-іншому. Арнольд навіть базується, коли про, вони от зараз виставили гонорари про атлетам. І Ольга Ляшук, яка перемогла про дивізіон жінок, вона навіть не знає, скільки вона скільки вона виграла грошей. І я кажу: Оля, ну для тебе це важливо, ніби ти хоч знаєш, за що ти змагалася і що ти перемогла. Вона каже: ні, мені через тиждень скажуть і переведуть на карту. 105-ті Арнольд, вони більш прикріплені, хоча я не скажу, що це аматори, вони більш прикріплені до аматорських змагань, і відповідно там немає якихось надкосмічних гонорарів, там призових. Спортсмени навпаки більше можуть заробити за рекламою самим себе. Там є дуже багато торгових марок, ну цього року не було. Там є дуже багато представників якихось компаній. І якраз 105-ті атлети, вони дуже гарно збудовані, бо не кожному виробнику спортивного харчування цікавий буде чувак, який має живіт. Я казав, Сергій Конішок, це естетичний стронгмен, це естетичні атлети. 105 атлети 105-ї категорії, вони дуже естетичні і за ними завжди спостерігають і хочуть їх використовувати в якості реклами, бо вони здебільшого всі підтягнуті, без животів, такі з пресом. І от там якраз гарний клондайк для заробітку. У мене, я з 93-ма живіт побільше маю кілограми. У нас проблема ще в тому, що стронгмен досить погано висвітлюють і дуже мало пишуть. Якби не Олександр Главинський, напевно, взагалі б ніхто не писав. Та? Ось. І дуже мало інформації взагалі було про те, хто з українських атлетів їхати. Ми чітко знаємо, що там не поїхав Кордіяка, Огоновський, Кочергін, та ті, хто в Україні ніби вважались найсильнішими. У квітні будуть доказувати, чи найсильніші, чи ні. Та? Ось. Я знайшов так, що у нас виступали ще Шмигельський, Бережний, Посудевський та Герасимов, Шарій, так? Чи ще хтось з хлопців був? Ні, Герасимов не виступав. Шмигельський, Шарій, франківські атлети, Бережник, Посудевський. Можу розказати за кожного атлета поокремо. Почну, напевно, з Віктора Посудевського. Це атлет, який дуже обдарований є. Він товаришує з Олексієм Новіком, вони разом багато тренуються. Віктор дуже стрімко увірвався в стронгмен український. Він буквально за 2 роки занять став чемпіоном України в легкій вазі. Зараз він більш зробив акцент виступів за кордоном. І найбільшим його досягненням є от якраз минулорічна перемога на чемпіонаті світу у 90 в ваговій категорії до 90 кілограмів на Лізі чемпіонів, у фіналі Лізі чемпіонів. Він сказав, що йому дуже важко дається вага. Ми з ним приблизно однаково завжди важимо. Він дуже сильно стрімко зганяє вагу. Я не парюсь з цим, я виступаю завжди 105. І він сказав, що на Арнольд все ж таки хоче поїхати в 105. Він взяв ліцензію на європейських змаганнях, на Арнольд в Іспанії. І важко сказати. Я знав, що з першого разу на Арнольді дуже важко виступати. Зовсім друга атмосфера, аура, величезна конкуренція. Атлети, в мене в категорії було 38 атлетів. І кожен з них має свої кращі вправи. І відповідно, щоб бути стабільним у кожній вправі там в двійці, в трійці, дуже важко. Віктор непогано стартанув, він десь завжди там знаходився в районі 10-12 місця, але потім все ж таки вирішив збавляти темп, бо сказав, що і ваги, в принципі, для нього завеликі, і досвіду мало. Я його розумію, він пощупав цю всю ситуацію, він зараз є розумним атлетом, бо дуже титулований вже. І наступного року, можливо, дасть бій за призові місця. Бережник – закарпатський атлет, всі ви його знаєте, він дуже часто виступає в Україні. Це якраз той атлет, який любить всеукраїнські турніри, змагання. Він учасник багатьох років, якщо я не помиляюсь, він навіть був четверте місце зайняв на багатьох років. Це дуже високий результат. Це фактично він призер. Є в нього провальні вправи, є сильні вправи, але рівень Арнольду для нього поки що ще такий трошки зависокий. Бережник минулому році виступав 105, в цьому році він вже в супертяжах, він вже важить 140 кілограмів, він більше за Новікова, дуже стрімко набрав вагу. Як щодо його виступу, я би його похвалив. Він
дуже ретельно готувався, він дуже ретельно віднісся до змагань, він старався. Я бачив його переживання, я бачив його настрой перед кожною вправою. Я не пам'ятаю точно, в якому. Мені здається, він в 20-ці. В 20-ці найкраще, він десь там 16-й, 18-й. Але для нього це великий досвід, і якщо він закриє свої слабкі місця, тобто станова тяга в нього трішки там відставала, можливо, там ще якісь є провальні вправи. Якщо він їх позакриває, стане більш чуть стабільнішим, наступного року ми його можемо бачити в фіналі. Дуже часто говорять, що інколи атлети приїжджають, може просто не пощастити з тим, який в тебе склад. Тому що приїжджають дуже сильні, і ти не отримуєш про карту. А інколи приїжджаєш, ну, дуже легкий склад, і про карту отримують дуже слабенькі слони. Який був склад сьогодні, щоб там хлопці, які не поїхали, трохи, може, покусали собі лікті, що могли отримати карту? Для 105-х атлетів також було гарним заохоченням те, що сказали, переможець ваговій категорії 105 має ліцензію на всі про турніри в Арнольд в суперважкій вазі. Тобто цей хлопчик, богатир з Америки, який переміг зараз 105, він може їхати там на Арнольд, Африка, Австралія, Бразилія, він собі сам може підлаштовувати свій графік і пробувати себе в суперважкій вазі. Так вже вони практикували раніше, Ентоні Фурман і Ендрю Клейтон, це атлети, які в 105 дуже гарні результати показували, вони вже пробують себе в про, в супертяжах. Сказати, да, є такі варіанти, що один рік, можливо, збирається таке сузір'я зірок, один рік десь хтось перепочиває, хтось має травму. Сказати про рівень цього року, ну, завжди є заміна. Завжди, якщо хтось не поїхав, завжди замість нього знайдеться якийсь атлет, який покаже хороші результати. В цьому році російська збірна дуже мала потужних атлетів. Перше-друге місце в суперважкій вазі серед аматорів. Вже вони, один з них кваліфікувався в фінал. Скажу більше, цей атлет, який став другим, він взагалі вперше виступав на Арнольді. Ну, тобто з першого разу зайняти друге місце, ну, шикарний результат. В 105 було багато хороших спортсменів, ну, я можу назвати там три топ-трійка там поляків, вони дуже хороші всі. І спортсмен, який був переможцем World Strongest Man, Марчин Сідвінський, він навіть не зайшов у фінал 105, хоча і вправи дуже, ну, класні для нього були. Хоча він був мега готовий, він заявляв, що він їде за перемогою, він не потрапив до фіналу. Американець, який переміг, він є чемпіоном Америки декілька разів вже в 105. Тобто, чи сильніший по рівню Арнольд, наприклад, за турнір World Strongest Man? Я скажу так, деколи сильніший, деколи на Арнольді ми можемо бачити більше зірок, ніж на World Strongest Man. Так само, як і в ProDivizione. В ProDivizione є там своїх 10 атлетів, які крутяться, які беруть ліцензію. І інколи на World Strongest Man ця десятка, можливо, навіть сильніша, ніж на World Strongest Man фіналісти. Ще погляд з боку. Олексій Новіков, який мав травму, дуже довго готувався. Попередній турнір він теж був не повністю, та він фактично на Арнольд приїхав не зовсім готовий. Його результат – це дуже хороший показник, як для такого ще молодого і досить легкого атлета. Так, я вважаю, що його результат є заслуженим. Він навіть, можливо, мав стати четвертим. Декілька помилок він зробив по ходу турніру. Чим мені подобається Новіков? Що коли є якісь нестандартні вправи, це про що ми говорили на початку, він використовує по максимум їх. От було піднімання каменів, закладання на тумби, потім в кінці нести важкий шил. Для Новіка шикарно. Він любить це щось таке, от все якесь нестандартне, неординарне. І якраз там він себе показує, реалізує. Новіку треба наганяти станову тягу. Новіку треба, можливо, такі дуже важкі статистики. Показав результат, станова тяга вирішує, хто виграє турнір. Ну, однозначно так. І мені шкода Матеуша Кілішковського, я його дуже поважаю. Атлет з феноменальними своїми якимись там показниками. І завжди станова тяга не дає йому змоги бути топ-1. Ще ваша думка щодо жіночого стронгмена. Оля в другий раз виграла, показала хороший результат. Але, в принципі, Сергій Конішок казав, що для України, ну скільки їх тут? 4 є, дві змагаються, дві думають, що змагаються. Це взагалі перспективно, воно буде розвиватись, в тому числі в Україні. Ми, як спортсмени, судимо це, ну клас, от, сильні, все. Важко сказати, чи це оцінюють люди, які не є там спортсменами, які в спорті не дуже обізнані. Для нас, можливо, це нормально, для людей, які не обізнані в спорті, ні. Але в першу чергу це шоу. Якби ви були присутні там і бачили, наскільки вони великі всі, вони, кожен шукає свою родзинку. Хтось виступає в якихось там чулі-леопардових лосінах,
хтось, вдівши такі дуже маленькі труси, натягнувши зверху прозорі колготки, хтось розмальовує своє волосся в рожевий колір. Тобто вони роблять шоу. Якби це було такі змагання, як з важкої атлетики, коли всі як одна, ну з важкої атлетики тільки там Оля Коробка, можливо, колись вирізнялась від інших своїми габаритами, можливо, це б не було так цікаво. І тут більше є якийсь, можливо, ефект шоу. І якщо людям це подобається, то чому б ні? Вони заробляють гроші, вони з того отримують якісь дивіденди, вони мають ціль в житті. І я скажу більше, не будучи вони в Стронгу, можливо, вони б себе не знайшли в чомусь іншому. Крім World Strongest Man, чи є якісь плани ще десь цього року виступити? Можливо, не знаю, зараз квітні на фестивалі Strongman у Києві. Є дуже велике бажання, щоб львівська команда завжди була першою в Україні. Якщо будуть командні змагання, я з задоволенням підготуюся, щоб попасти в команду. У нас вже такі бувають розбіжності, що ще туди треба попасти, бо дуже багато у Львові сильних атлетів, і кожен себе позиціонує лідером з якоїсь там сторони, і ще туди попасти, це також треба якісь зусилля вести. Ну, я думаю, що ми зобов'язані в цьому році перемогти командний чемпіонат України. Через фінансові проблеми минулому році його не провели, хоча Львів вже тричі був чемпіоном. І великий приріст результатів Курдіяки в першу чергу. Я не списую того ж наконечного, я думаю, що він буде виступати за своє рідне місто. Дають нам можливість претендувати тільки на перше місце. Ну і Юра Огановський переходить в супертяжі, набирає. У нас дуже багато супертяжів. Юра Огановський набирає вагу. І у нас є Володя Климко, у нас є Паша Кордіяка. І я думаю, що в цьому році ми виставимо дві повноцінні команди. І двома командами будемо одна команда другу підтягувати для того, щоб перемогти. Це круто. Питання по клубу «Олімп». Загалом атлети тут у нас на Південному тренуються, та? Але Кордіяка з Огановським мають куточок стронгмена ще на Левандівці. Чи планується ще якось розвиватися в цьому напрямку? Щось клуб, чи буде ще закуповувати? Можливо, не знаю, для дівчат відкриє якісь навчання? Ну, ми постійно прогресуємо, ми постійно стараємося вдосконалюватись і там фактично щомісяця якийсь інвентар доробляємо. Ну, мені здається, що в Олімпі найбільша база по обладнанню, напевно, в Україні, змагаючись з X-парком, можливо, з Федерацією стронгмен України, з основною базою. Ще є дідусь Новікова, який купа класних інвентарів робить. Дідуся Новікова в пожежній частині також є дуже багато гарного інвентаря. Ну, до чого я веду? У нас все попарно, ми можемо проводити будь-які турніри. На цьому обладнанні навіть колись проводили чемпіонат світу. І чи будемо ми розвиватися? В цих двох локаціях 100%. Тобто на Ландівці є вже повноцінний стронгмен, там його запровадив Огоновський з Кордіякою, вони тянуть на себе увагу якихось людей. І мені подобається, коли в звичайному фітнес-клубі, де прості люди, вони бачать сильних мужиків, які додають їм енергії. Я кажу, кожен зал має мати бути з душою. Тобто, щоб там розвивався спорт, щоб там можна було. Тут дуже багато видів спорту розвивається, тут є важка атлетика, тут є чемпіони України, рекордсмени України. І всі ці проекти ми хочемо завжди вдосконалювати для того, щоб розвивати не тільки там людське здоров'я в вигляді фітнесу, а й також для спортсменів робимо щось. Два крайні питання, вони не мої. Вони насправді з коментарів під новиною, що Володимир Рекша став другим на Арнольд Класік. Перше питання це була реакція, а Рекша ще виступає? От що мотивує ще виступати, крім того, що хочеться друге місце забути і піднятися на перше? Ну, я розумію, чому такі питання виникають. Я не дуже активний в соцмережах і у мене немає своєї підготовки, десь там викладень відео цікавих. У мене є багато також якихось, можливо, рекордів в залі. Але я стараюся всю енергію свою на змагання донести. Якщо для когось дивно, чи я ще виступаю. Так, я виступаю, я планую виступати на самих сильних турнірах. Я вже занадто старий для того, щоб виступати там, як Новіков, 15 стартів в сезоні. Я розумію, що я розсиплюсь. Але зібратися думками і фізично на 2-3 турніри в році ще є сили. Крайнє питання, а для чого вам це все? Що це дає? Якийсь адреналін, відчути себе ще молодим, здоровим? Ну, я з дитинства в спорті і зовсім в іншому виді спорту був важкий атлетиці. І там був чемпіоном України, і там був в збірній. Багато готувався. Колись для мене це було важко, коли мене забирали на збори, і я не мав якогось там свого вільного графіку. Я був залежним тільки від збірної України, від спорту, від підготовки. За мене відповідали тренери.
Але це змотивувало. Я не знаю, ну по життю я спортсмен і скажу, не буду, я ну скажу більше, я не буду виступати там, можливо, по ветеранам, я не буду там десь до 50 чи 70 років показувати свою силу. Але для себе це, що я буду в залі, це однозначно. Завжди. Ну, такі в нас, така в нас от якась порода людей, які не можуть просто обійтись без спорту. І бонусне питання вже окремо, точно крайнє від мене. Коли Кордіяко отримає такий майстер спорту з важкої атлетики, коли ви його нарешті знов заженете на якийсь турнір, щоб він став майстром спорту? Ну, до речі, це в першу чергу моя ініціатива. Я вже його десь декілька років прошу. Павло, я тому і питаю. Це в міжсезоні дуже легко зробити. Ми можемо посидіти місяць за тренуваннями. Він дуже обдарований і в важкій атлетиці спортсмен. Я розумію, що важка атлетика йому не дасть, можливо, такої слави, таких фінансових якихось здобутків. Це більш такий олімпійський вид спорту для молодих перспективних атлетів. Але Павло, я можу від себе пообіцяти, що ми зробимо все для того, щоб він був як мінімум майстром спорту з важкої атлетики. Бо ну не скажу, що в Україні, ну навіть ну хай буде у Львівській області, є спортсмен, який може це зробити, але не хоче з другої сторони. Павла це дуже легко вийде, лише якісь там буквально декілька тижнів своєї уваги в інший вид спорту. Дякую, дякую за розмову. Щодо Павла ми запам'ятали. Незважаючи на коронавірус, ми вітаємося за руку. Друзі, не забуваємо підписуватися, ставити вподобайки, писати свої питання, кого би ви ще хотіли бачити. Точно можу сказати, що ми плануємо висвітлювати у квітні чемпіонат України зі стронгмену і все, що буде на фестивалі Strong Games. І надіємося, що ми домовимося про інтерв'ю з Олею і спитаємо, як їй виступати в жіночому стронгмені і чого вона хоче досягти. Щасливо. До побачення.